Нагадую, лістинг Cats уже сьогодні о 13:00 за Києвом на біржі BitGet. Рекомендую зливати в себе більшу частину і потім відкупати, якщо ви фанат проекту і вірите в нього, коли воно впаде на 30, 50, 70%. Подивіться на Dox, подивіться на Нот, подивіться особливо на Hamster, які події відбуваються. Всі люди хочуть отримати одразу свій дроп, зливають і далі падає. Тому сенсу тримати нема ніякого. Раджу одразу зливати.